І насамперед зведення з фронту за добу, що минула. Поранено 2 українських бійців. Російські загарбники відкривали вогонь 24 рази. На кількох ділянках застосували важкі міномети. Сьогодні агресор атакував на Приазов'ї, бив зі стрілецької зброї та бронетехніки. Українська розвідка повідомляє про 2 знищених бойовиків. Не вщухають ворожі обстріли і на Світлодарській дузі. З передової розповідають наші кореспонденти. Передові позиції на Світлодарській дузі. Один з вузлів оборони бойовиків, розташований на території ось цього занедбаного заводу. Звідси періодично стріляє важка техніка ворога. БМП противника здесь работает стабильно. Недавно даже танчик выкатывал противника. Вот. Как бы соседи жаловали, что, в принципе, их радинки тоже по им работали. Поэтому здесь тоже как бы, мінські договоренности во всей красе. Зброя меншого калібру в бойовиків взагалі не замовкає. До того ж, більшість куль перелітає армійські позиції, б'є по домівках людей сусіднього селища. По населеному пункту залітало вже і не раз. У них кожну ночі ведеться вогнестрілкове вооруження, крупнокаліберні пулемети. Доки ми працюємо на позиціях порівняно тихо, але будь-якої миті бойовики можуть відкрити вогонь, тож наші солдати часу не гаять. Лише за кілька кілометрів від передової військові цього ж підрозділу проводять стрілецькі тренування для своїх частин забезпечення, які не стоять на передовій, але періодично там бувають. Заняття з підрозділом проводяться не рідше, як 2 рази на місяць по вогневій підготовці. Для того, щоб абсолютно кожен військовослужбовець був задіяний і вмів володіти стрілецькою зброєю. Деякі з тилових підрозділів стріляють і частіше. Раз в тиждень. Не хвилюєтеся? Я? Не в тому возрасті, щоб хвилюватися. І не в тому місці. І не в тому місці. Катерина, наприклад, військовий кухар, знає понад 30 рецептів польового борщу. Та й стріляти влучно вона просто зобов'язана. Військові кажуть, ситуації на фронті бувають різні, тому навички прицільної стрільби необхідні. До того ж, у програмі обов'язкової підготовки армійських тиловиків – поводження зі зброєю більших калібрів. Поліна Спасенко, Руслан Сміщук, Андрій Ярковий, Руслан Ревюк. Новини телеканал «Інтер».